Сполучені Штати Америки офіційно відкрили своє посольство в місті Єрусалимі. За кілька годин до цього у секторі Гази біля кордону з Ізраїлем розпочалися заворушення. Нині відомо, що внаслідок сутичок з ізраїльськими військовими загинуло щонайменше 40 людей та понад 1600 дістали поранень. Близько 15 тисяч палестинців вийшли на марш протесту у зв'язку з відкриттям посольства, а також 70-річчя від дня вигнання палестинців зі своїх земель. Це Єрусалим уранці. Люди святкують одразу дві події: перемогу в шестиденній війні 1967-го, коли Ізраїль встановив контроль над цим Єрусалимом, і перенесення сюди американського посольства, офіційне відкриття якого відбудеться сьогодні. Це велике визнання перед усім світом. Єрусалим насправді є нашою столицею, і ніхто не може сказати інакше. Проти перенесення американського посольства до Єрусалима протестують палестинці сектору Гази та західного берега річки Йордан. У Вифлеємі ізраїльські сили безпеки кидали шумові та димові гранати в демонстрантів, які палили шини і прямували до кордону, що розділяє західний берег та Ізраїль. На кордоні сектору Гази палестинці палили автомобільні шини і жбурляли каміння. Дехто намагався пошкодити огорожу. Ізраїльські військові застосували проти демонстрантів сльозогінний газ і відкрили вогонь. Сотні палестинців були поранені, десятки загинули. Протести на кордоні тривають з кінця березня і мають на меті змусити Ізраїль дозволити палестинцям повернутися на території, які їм довелося залишити в результаті арабо-ізраїльських воєн. Ми не зупинимо марш повернення. Ми продовжимо шлях до досягнення прав палестинського народу. Перенесення посольства США до Єрусалима стане катастрофою для американської адміністрації та чорним днем в історії американського народу, оскільки вони є партнерами в окупації та агресії проти палестинського народу. І це не змінить історичних, релігійних та політичних фактів, що Єрусалим є вічною столицею палестинського народу. Ізраїль оголосив Єрусалим своєю столицею 1980-го. У грудні 2017-го президент США Дональд Трамп визнав Єрусалим столицею Ізраїлю і заявив про перенесення туди посольства з Тель-Авіва. Проти рішення Трампа виступили ЄС, Рада безпеки ООН та арабські країни. Я вважаю, що нинішній президент США не має можливості усвідомити довгострокові наслідки своїх дій. Я раджу посадовим особам Сполучених Штатів не прорахуватися щодо Палестини, Єрусалима, антиізраїльського союзу між Іраном, Сирією та Хезболлою та мусульманським світом. Вони не повинні думати, що такі дії проти Палестини та ядерної проблеми Ірану залишаться без відповіді. Посольство розташоване в будівлі американського консульства в Єрусалимі в районі Арнона, неподалік від зеленої лінії, що розділяє територію Ізраїлю і Йорданії після війни 1948-го. Повністю переїзд посольства завершиться через кілька років. Ірина Мілошевська, новини на Першому.